24 людини стали заручниками американських гірок у розважальному парку Six Flags у місті Ларго, штат Меріленд. Вагончики зависли на висоті 30 метрів над землею. Рятувальникам знадобилося 4 години, щоб евакуювати всіх відвідувачів. Наслідок інциденту ніхто не постраждав. Це вже четвертий випадок за останні 3 роки, коли атракціон зламався і люди застрягли у вагончиках.